Ми говоримо зараз про те, щоб філармонія наповнювалася оперним репертуаром, і можливості в нас ці є, оскільки диригенти є професійні, це основа основ, оркестр професійний, солісти в нас є цікаві, можливо, не в повному об'ємі, як того вимагає повноцінний оперний театр, але база, основа є. Тепер, про що ми говоримо наступний крок? В Європі дуже вміють добре рахувати гроші. І такої розкіші, що в містах функціонують невеликих, особливо функціонують повноцінно і оперні театри, і філармонії, не дуже багато є. В таких містах за розміром, як наша, як Хмельницький, дуже часто практикується, що симфонічний оркестр обслуговує почергово і філармонійні вечірні концерти, і оперні вистави, і оперні постановки. Тому ми вже намітили на наступне півріччя ряд, на наступний рік, на наступний сезон ряд оперних постановок. І бачимо дуже чітко, як, що потрібно для того, щоб втілити життя. У цьому сезоні обласна філармонія планує поставити на своїй сцені оперу Данкевича «Назар Стодоля» та оперету Штрауса «Летюча миша». У планах наступного сезону – прем'єри опери Миколи Аркаса «Катерина» і оперети Ярослава Барнича «Гуцулка Ксеня». Ми не будемо на це вимагати додаткових бюджетних коштів. Ми хочемо це, щоб це було економічно незатратно для бюджету. Друге, щоб це були такі вистави, які будуть цікаві людям. Третє, я думаю, про це всі знають, що для мене дуже принципово, щоб в репертуарі нашої філармонії звучало дуже багато української музики. Оперні, українська оперна музика буде займати левову частку репертуару, бо, на жаль, українські опери в українських оперних театрах практично не йдуть, починаючи від столиці і закінчуючи іншими містами, де є оперні театри. За словами Олександра Драгана, йдеться не про окремий оперний театр у Хмельницькому, а про поповнення творчої палітри обласної філармонії музичними виставами.